Так. Татьяна, розкажіть в двох словах, зараз суд закінчився по Олесі Вахнію. Ваше мнение, он изложил свои тезисы, что да как, ну, то есть свое видение, говорит, что необоснованно его обвиняют, что нет доказательств его вины. Ваше мнение, то есть? Ну, абсолютно такая же думка. Фактично, ці акції по закриттю незаконних гральних закладів вже прокотились по всій країні, судячому стільки Вахнія. І крім того, на нього нема доказів, фактично свідок по його справі. Це людина, яка, ну, скажімо, що до нього вже були такі підозри. Я чула теж від різних громадських активістів щодо, скажімо, не цілковитої адекватності цієї людини. А, извините, я услышал, там потерпевший, он не имеет никаких претензий к Олесе. Потерпевший. А це йдеться про свідки. Ні, я спрашиваю, то есть у потерпевших претензій нет? Претензій немає, ніяких. Він так і сказав, претензій немає, решта на розгляд суду. Після цього почалася промова за підсудного. І в своїй промові він чітко заявив всі обставини, справи, всі докази його невинуватості, вказав на всі порушення слідства і судового, і досудового. Фактично, ну, він розбив цю справу. Я вважаю, що таким, як Вахній, досвідченим активістом вже і адвокат особливо не треба, тому що він сам, він повністю розбив цю справу. Да, награждати надо таких героїв. Понятно. Ну, будемо дивитися, як буде рішення приймет суд.